рік тому. Країна в надзвичайно складній ситуації. Країна була на межі дефолту, країна була на межі банкрутства, країна була без армії, без поліції, країна була фактично без влади. І ми разом з вами сформували нову українську владу і зробили багато для того, щоб Україна продемонструвала всьому світу і українському народу, що ми здатні боротися і здатні досягати результатів. Завдяки тому бюджету, який ви критикували, але прийняли у минулому році, ми додатково отримали доходів плюс 40%. Завдяки тій бюджетній децентралізації, яку ви критикували, але прийняли, місцеві бюджети додатково отримали також 40%. І сьогодні на рахунках казначейства України загалом коштів державного бюджету, місцевих бюджетів, золотовалютних резервів 95 мільярдів гривень. Це ті гроші, які дають нам можливість вчасно виплачувати заробітну платню, пенсії, всі соціальні виплати, повністю фінансувати українські збройні сили, повністю закрити програму пільг і субсидій і тримати економічну і соціальну стабільність в країні. Я окремо хотів би зупинитися на інших показниках. Мова йде про золотовалютні резерви країни. Нагадаю, тоді, коли ми з вами взяли владу спільно завдяки волі українського народу, обсяг золотовалютних резервів в Україні складав всього-навсього 6 мільярдів доларів. Сьогодні обсяг золотовалютних резервів Центрального банку країни складає 13 мільярдів американських доларів. Нам вдалося стабілізувати ситуацію в банківському секторі. Нам вдалося зробити так, щоб фінансова система почала активно працювати. Тепер щодо економічного зростання. Я далекий від того, щоб вам сказати, що у нас вже світле економічне зростання, і ми попереду планети всієї в частині економічного росту. Це не є правда, для цього треба ще дуже багато працювати. Але коли протягом 4 років у нас іде постійне падіння всіх економічних показників, і вперше за минулий квартал ми продемонстрували невеликий, але ріст. 0,7% росту ВВП. Це реальна ознака того, що в 2016 році тих 2% економічного зростання, які закладені в макроекономічному прогнозі, нами можуть бути реально досягнуті. Окремо по соціальним стандартам. Я усвідомлюю не просто всю критику, а всі проблеми, які пов'язані з складною фінансовою ситуацією. І ті умови виживання, які сьогодні є для всіх громадян України. Але в цих умовах в вересні місяці нам спільно вдалося збільшити соціальні стандарти на 13,19% відповідно. 12,5 мільйонів громадян України отримали додаткові кошти з державного бюджету, за який ви проголосували. І з вересня місяця ми зробили перший крок майже як за 3 роки щодо підвищення соціальних стандартів. Сьогодні уряд вніс до парламенту закон України про державний бюджет. І ми плануємо на наступний рік підвищення соціальних стандартів на 12%. В поточному році я визнаю про те, що нам не вдалося скомпенсувати ріст цін підвищенням соціальних стандартів. Це правда. Але в наступному році ми прогнозуємо, що підняття соціальних стандартів скомпенсує ріст цін і тарифів. Одна з основних завдань 2016 року – це стабілізація цінової ситуації. Є перші позитивні також зрушення. Тому що в листопаді місяці рівень інфляції склав всього-навсього 2%. На противагу галопуючої інфляції протягом поточного року.